На Тернопільщині вперше провели трансплантацію серця. Як почувається пацієнт? У Почапинцях провели в останню путь бійця Ярослава Мудрого. В області другий день поспіль прощаються із загиблими у Часовому Яру. Співачка з Чортківщини організовує концерт, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Першу на Тернопільщині трансплантацію серця провели в обласній клінічній лікарні. Оперували у відділенні кардіохірургії та трансплантології, яке відкрили місяць тому. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Операція пройшла ще 8 числа. На сьогоднішній день людина почувається добре, при свідомості, лікарі пробують ставити на ноги. Тобто ми можемо вважати, що Тернопільщина стала вже тою областю, яка почала пересадку органів. Це важливо. Хоча за вікном війна, але все рівно ми думаємо про наших людей і ми надаємо медичну допомогу. Трансплантацію зробили 38-річному чоловікові, який лікувався в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова, розповів кардіохірург Володимир Мороз. За його словами, лікарі з цього інституту допомагали дистанційно, оскільки мають досвід у таких операціях. Трансплантація пройшла успішно. Зараз, каже, пацієнт одужує. Динаміка позитивна, є щодня, йому підбирається терапія. Відповідно протоколу до імуносупресивної терапії. Він ходить по реанімації біля ліжка, активізований, з ним займаються реабілітологи. В нього була дилатаційна кардіоміопатія, таке захворювання, яке супроводжується значним падінням функції роботи шлуночків і розширення камер, всіх камер серця. Тому прогноз для життя даного пацієнта був песимістичний, тобто він суттєво був обмежений, пацієнт був на великій медикаментозній підтримці. Серце для пацієнта знайшли у Чорткові, каже лікар. Перевозили орган в супроводі поліції. Ми знали, що в одному з районів області є пацієнт, якого, на жаль, діагностували смерть мозку, і він підпадає під категорію донора. Родичі даного пацієнта дали дозвіл на забір органів. Тепер у Тернополі зможуть проводити трансплантації не лише серця, а й інших органів, каже директор обласної клінічної лікарні Василь Бліхар. Підготовлені у нас є трансплантологи, лікарі-трансплантологи, і ми готуємося для трансплантації інших органів. Ну, все залежить від того наявності донорів і умов, і можливостей технічних. Це робота бригади, бригади колектива, всіх ланок, починаючи від району, надання первинної допомоги, закінчуючи вже самою операцією. Соломія Струз, новини на Суспільному, Тернопільщина. На подвір'ї будинку, де живе мама Ярослава Мудрого, прощаються з загиблим у російсько-українській війні бійцем. Сюди прийшов його шкільний вчитель Іван Чернецький. Він виховувався в такій патріотичній сім'ї. Дуже він якийсь мав такий притягальний вплив до себе хлопців, поважний. Він найде, коли, як казав, він був аж засерйозний. Товариш бійця, капелан Михайло Забанджала, каже, завжди брав приклад з Ярослава. Він старший, років 7, так, я тут недалеко жив, я більше хотів не раз з ними, з його братом Михайлом, бути тут, сидів в них, бо старші хлопці, так я від них брав приклад. І такий особливо, він такий дуже запальний був, він таким залишився до кінця, завжди в нього не було проблем, які би вони або самі вирішувалися, або він їх вирішував. Від будинку у супроводі оркестру труну з тілом бійця віднесли до церкви святого Онуфрія. В інтері після виконання гімну України матері Ярослава Мудрого військовослужбовці передали державний прапор. Двоюрідна сестра бійця Оксана Ханенко розповіла, служити Ярослав Мудрий пішов близько 2 місяців тому. Загинув 9 липня у Часовому Яру. За її словами, в червні Ярославу виповнилося 50 років.
Ми були як рідні, ми просто виросли разом всі. Він для мене – це все. Це справді наша гордість. Це людина, яка завжди прийде всім, приходив на допомогу всім. Ніколи нічому не відмовив, завжди життєрадісний, веселий. Це було для нас це така втрата. У Ярослава Мудрого залишився син, мама і брат. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Другий день поспіль на Тернопільщині прощаються з бійцями, які загинули 9 липня в Часовому Яру на Донеччині. У Бучицькій громаді сьогодні поховали Василя Кошелю. Він – житель села Рукомиш. Бійцю було 56 років. Тіло 42-річного військовослужбовця Андрія Михальова зустріли в Борщівській громаді. Віддати шану загиблому воїну прийшли більше сотні жителів громади. Вони зустріли бійця на колінах з квітами та прапорами. Поховають Андрія Михальова завтра. В Борщівській громаді оголосили 3 дні жалоби. У Тернополі попрощалися 44-річним Миколою Голубовичем. Панахида відбулася в Домі печалі. Поховали бійця на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. У Бережанах зустріли тіло загиблого на Донеччині Юрія Грішаєва. Сьогодні йому мало виповнитися 45 років. Поховали бійця на кладовищі в селі Рай. Також у Бережанській громаді сьогодні попрощалися з 39-річним військовослужбовцем Андрієм Поливаним. Поховали бійця в селі Куропатники, звідки він родом. В останній путь провели також 2 бійців з Чортківської громади – Сергія Миськова та Сергія Басістого. Чин похорону відбувся в церкві Святої Покрови в Чорткові, а поховали військових на Алеї Героїв на Ягільницькому кладовищі. У селі Долина Теребовлянської громади поховали 38-річного військовослужбовця Андрія Дюка. Він був солдатом-кулеметником 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Поховали бійця на місцевому кладовищі. В Андрія Дюка залишився 14-річний син. 31-річного Володимира Левицького поховали сьогодні в Більшозолотецькій громаді. Він був старшим солдатом Збройних сил України. У Кременецькій громаді попрощалися з Андрієм Микуличем. Бійцю був 41 рік. Поховали його на Туницькому цвинтарі в Кременці. Там родичам загиблого вручили грамоту пошани та скорботи та передали державний прапор України. У військового залишилися 2 доньки. У Тернополі відкрили фотовиставку «Два століття, одна війна». На картинах фотовойні УПА 20-го століття та теперішні світлини бійців російсько-української війни. Стенди розташували у дворі музею політв'язнів. Виставку організував молодіжний націоналістичний конгрес. Представниця організації Світлана Гаврих розповідає про кожну картину. Відділ УПА «Трикутник смерті» здійснює пропагандивний рейд на Закарпаття. Тут вже сучасна Україна, 2014 рік, Луганська область. Наші воїни йдуть до окупованого Первомайська напередодні бою. Картини створила громадська організація «Вільні люди» у 2017 році, каже Світлана Гаврих. Фото брали з архівів і в сучасних фотографів. Зокрема, тут є світлини Максима Левіна. Фотокореспондент загинув у березні цього року, коли висвітлював російське вторгнення. У кожній картині дуже похожі сюжети, як ми можемо бачити. І саме це демонструє, що абсолютно все повторюється. Українці мають бути готові, що якщо ми зараз не даємо відсіч нашому ворогу, він буде нас продовжувати вбивати і нищити до кінця нашого життя. Подивитися виставку прийшла тернополянка Анастасія Цимбаліста. Мені запам'яталось фото Сталіна і новодення Путіна, що ці поєднання є дуже доречними і дійсно щось схоже в них все-таки є. Долучилися до екскурсії також військовослужбовці. Один із них – Олександр. Чоловік каже, майже всі фото йому знайомі, а деякі сучасні події бачив і на власні очі. Та я все пам'ятаю, мене гарна пам'ять. Я, хоча й не з Західної України, але націоналіст, як то кажуть. Як у нас кажуть, бандерівець. Соломія Строз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Студенти одного з тернопільських університетів допомагають кіберполіції протидіяти злочинам в інформаційному просторі. Працюють на волонтерських засадах, каже начальник управління департаменту кіберполіції Євгеній Панченко.
Вони б допомагали нам виявляти шахраїв, які зараз вчиняють неналежні дії, використовуючи військовий стан, який відбувається в державі, намагаються зібрати якусь допомогу волонтерську, а потім її витрачають на власні потреби. І от хлопці, використовуючи свій технічний досвід, напрацювання і навички, які здобули в університеті, допомогли розробити певні інструменти для того, щоб швидше документувати такі злочини і загалом виявляти їх в інтернеті. Один з волонтерів – Богдан Баранник. Він – випускник факультету комп'ютерних інформаційних технологій. Хлопець каже, під час співпраці з поліцією отримав нові знання та навички. Я вважаю, що ці знання, які я отримав, є достатніми для того, щоб розвиватися в подальшому і якось просуватися на більш високий рівень. Декан факультету комп'ютерних інформаційних технологій Микола Дивак розповідає, для вишу така взаємодія має важливе значення та допомагає підвищувати фаховий рівень студентів. На базі факультету створено кіберполігон, який обладнаний сучасним програмним забезпеченням. Угода в вересні місяці була підписана, власне, з кіберполіцією, яка створює можливості з одного боку, з нашого боку, допомогти фахівцями для кіберполіції, а зі сторони кіберполіції ми хочемо, щоб вони нам ставили відповідні завдання, коригували навчальні плани для того, щоб ми випускали тих фахівців, які потрібні сьогодні на ринку праці. За співпрацю з кіберполіцією студентам вручили подяки. Загалом в Україні до допомоги кіберполіції долучилися 12 вищих навчальних закладів, каже начальник управління департаменту кіберполіції Євгеній Панченко. За його словами, за результатами співпраці студенти, які показали найвищі результати, зможуть піти на службу в поліцію та працювати в сфері протидії кіберзлочинності. Це був наче мультик, де мирний сюжет. Приходять злодії з буквою Z, називають нас молодшим братом, починають сил у нас відбирати. В соцмережах було безліч фото свічкою, моя мама плакала на кухні вічно, і я називала лише везінням, коли мій дім залишався цілим. Це уривок нової пісні, яку презентуватиме співачка-скорубця Віталія Грицак під час концерту в Тернополі. Пісня називається «Просто внучці». Писала її, згадуючи один момент з дитинства, тому що моя бабуся дуже часто в дитинстві мені казала одну фразу. От що все буде добре, але лише би не була війна. І звичайно, що, як напевне ми всі, я малою не дуже розуміла, що чому вона так часто повторює цю фразу, але я розумію, що коли я доживу, якщо я доживу до старості, то я перетворюсь на свою бабусю. Дівчина організовує концерт, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Два місяці тому Віталія влаштувала благодійний онлайн-концерт, до якого залучила також свого дідуся Ярослава Дмитровича. Україна настільки одна, і назавжди нема життя. Під час трансляції дідусеві з онукою вдалося зібрати 38 тисяч гривень, розповідає співачка. То ми з ним ще навіть задовго до повномасштабного вторгнення давали концерти для моєї аудиторії в інстаграмі, і він таким став улюбленцем. Як тільки я з ним якісь сторіз закидала, це все, це просто там кину якусь пісню, там ну напише, що гарно, тільки діду, ну просто фурор. Віталія виконує пісню «Чом тобі вороже не спиться», яку написала на початку повномасштабної війни. Чом тобі і вороже не спиться, пей. Навчишся казати баляниця, а скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я ходаю на море в свій Крим. У сумі в соцмережах пісня назбирала понад 5 мільйонів переглядів. Ми, українці, це геніальні люди, тому що було багато своїх проблем до 24 лютого. Після це ще в 10 разів помножилось. А ми такі, от меми складаємо, жарти, наші військові тіктоки знімають. І мене це надихнуло сісти, виписати всі меми, які були, і написати пісню, наче про війну, але наче й не сумну. Основні музичні інструменти, на яких грає дівчина, це скрипка та фортепіано. Також упродовж 2 років співачка використовує гавайський інструмент укулеле. Я також раніше грала на гітарі, але я якось розуміла, що це не мій інструмент. Я не знаю, чи можливо через те, що я така тендітна досить, а гітара така більш габаритна, якщо можна так назвати. І я от побачила укулеле і зрозуміла, що все, це я обов'язково маю на ній навчитися грати. Віталія, випускниця Тернопільського мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької, розповідає, часто приходить сюди, щоб поспілкуватися з викладачами та працівниками коледжу. Привіт!
Як тобі спати? Ти нині виступаєш? Так, я вас чекаю. Зараз співачка навчається у музичній академії в Києві. Каже, війна застала її в гуртожитку. Тоді дівчина прокинулася від вибухів. Ми просто в перші 10 хвилин з друзями зібралися і виїхали до Тернополя, додому. Ось, і коли вже їхали по дорозі, от бачила танки, які їхали нам на зустріч з нашого боку, бачила вертольоти воєнні, і я не розуміла, як це зараз відбувається в 2022 році. Я вже тоді зрозуміла, що от щось я таке напишу, тому що зазвичай, коли щось накладається в голові, вкладається в піснях. Віталія каже, переконана, що кожен у житті має свою місію. Я вчора була на онлайн-зустрічі з іноземцями, які вивчають українську мову. І от я зрозуміла таку річ, що от насправді весь світ любить нашу мову, нашу культуру, нашу музику. Тому єдине, що залишається, бути нам самим в це закоханим. І сьогодні на концерті я буду якраз закохувати слухача в свою музику, в українську музику, допомагаючи ЗСУ. Мирослава Західна, Оксана Гальяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Бандуристка з Чорткова Лідія Бойків записує відео для своєї сторінки у TikTok. Сьогодні обрала локацію біля Чортківського замку. Хлопи кажуть, жінки відьми, та вони не знають, що ті відьми дуже добрі, якщо їх кохають. Зараз за сторінкою Лідії слідкують понад 140 тисяч людей. Її відео набирають десятки тисяч переглядів і сотні коментарів. Дівчина каже, розпочинала вести TikTok рік тому, публікуючи там українські народні пісні. Українські народні не залітали, тобто не залітали в рекомендації, це по тіктоківському, не набирали переглядів, якщо так сказати. І потрібно було придумати якусь фішку. І я придумала те, що знімати про імена якісь жартівливі пісні. Там буквально 4 рядочки пісень, але людям це подобається і воно набирає мільйони переглядів, що дуже дивно. Тобто, не знаю, чому якісь розумні відео, якісь такі пісні давні з бандурою не набирають, а отаке жартівливе набирає. Ну я ще до сих пір цю загадку не розгадала. Пісня про Аденесу ЗСУ і дівки за ним гомонять, а він полюбив одну, каже, що то доля. Лідія Бойків також знімає ролики для TikTok разом зі своєю бабусею. У них бабуся дає різноманітні поради. Одне з таких відео набрало майже 2 мільйони переглядів. Що б не їв, що б не робив, все твій чоловік і ніхто не повинен знати. Так, ти повинна до нього сама липнути, а він... Придивіться. Велику роль у моїх відео відіграла ще моя і бабуся, тому що з нею відео також почали залітати, почали набирати мільйони переглядів, мільйони плюс переглядів. І тому моя бабця мені також дуже надзвичайно допомогла набрати певну аудиторію. Ми з нею також співаємо пісні двоголосся, що дуже подобається людям. Допомагають знімати відео для TikTok подруги та хлопець, каже Лідія Бойків. Інколи це робить сама. Локації зазвичай у місті Чорткові я обираю так, щоб був красивий фон, щоб була якась природа. Інколи просто у себе вдома знімаю так. От придумала якийсь прикольний текст, крутий, і відзняла вдома. Але зазвичай хочу, щоб це було гарно, щоб люди оцінили. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Україно, тримайся ненько, завжди з тобою моє серденько.